В одному з ефірів телеканалів українських він сказав, що нібито Комітету з питань регламенту заплатив Онищенко гроші за рішення. Я публічно звертаюся до Національного антикорупційного бюро, до антикорупційної прокуратури негайно порушити кримінальне провадження за фактом заяви народного депутата Лещенка і оперативно, а не так, як зараз, завжди, прийняти одне з двох можливих рішень. Або відправити весь регламентний комітет на чолі зі мною в тюрму, оскільки воно підтвердиться, або на всю країну повідомити, що пан Лещенко балабол, що є загальновідомим фактом.